Розпочалось чергове сесійне засідання з інформації про зміни в керівництві фракції ОПЗЖ. Замість Романа Зенова її очолила Надія Баєвська. Після цього депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Засідання 7-ї сесії Бобровської міської ради оголошується відкритим. Ухвалили депутати декілька рішень, що регламентують роботу громади, зокрема, затвердження звітів про виконання бюджетів приєднаних територій. Затвердили стратегію розвитку міста до 2030 року, яку назвали інструментом управління змінами. За допомогою стратегії ми з вами зможемо ефективно використовувати наші власні ресурси. У нас з'явиться доступ до зовнішніх ресурсів. Стратегію розвитку ухвалили без обговорень, так само, як і більшість сьогоднішніх питань. Дякую, рішення прийнято. Під час розгляду питання про передачу в оренду комунального майна надійшла пропозиція заборонити передавати його в суборенду. Наприклад, щоб участвували тільки в конкурсі ті, хто создає робочі місця, прописати також в конкурсі, тому що це поміщення, скільки мені відомо, орендують там за 5 тисяч гривень, зразу предлагають його за 15. Депутатам озвучили будівлі, які наразі здаються в оренду, зазначивши, що цей перелік постійно змінюється. Через аукціон в найближчому майбутньому планують здати 7 об'єктів, в тому числі Шахтарський 25Б – 7,8 квадратних метра. Шахтарський будинок 8 – 13,8. Мікрорайон Сонячний будинок 7 – 12,8 квадратних метрів. Мікрорайон Лазурний 64 – 4 квадратних метра. Маршала Москаленка 142 – 3,8 квадратних метра. Депутати підтримали клопотання про нагородження директора збагачувальної фабрики «Свята Варваринська» Сергія Василенка почесною грамотою Верховної Ради. Відкоригували список присяжних, дали згоду на встановлення меморіальної дошки Наталії Кандибко. Головна лікарка транспортної лікарні померла від коронавірусної хвороби у вересні минулого року. З проханням встановити дошку звернувся колектив медзакладу. З квітня 1989 року по 10 вересня 2020 року вона працювала на посаді головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Покровська міська лікарня». Мала вищу кваліфікаційну категорію зі спеціальністю організація та управління охороною здоров'я. Визначили депутати розмір одноразової грошової винагороди спортсменам, що досягли вагомих результатів, та їхнім тренерам. Якщо чемпіон їде на чемпіонат України, заробляє там золоту медаль, він разово отримує винагороду від Покровського міського совету, ну, приблизно так вам скажу, 5 тисяч гривень. І таку ж суму отримує тренер, який його підготував. Парк «Ювілейний» передали на баланс багатогалузевого комунального підприємства. У додатку до даного проєкту рішення входить будівля складу, господарський двір, площа майна 164 метри квадратних, туалет та будівля майстерні. Затвердили депутати фінансування та положення комітету самоорганізації населення, діяльність якої тепер охоплює сільські території, після чого пішла мова про додаткове перейменування медиків та вчителів. Пакетом ухвалили 28 земельних питань. Дякую, рішення прийнято. В Різному поговорили про створення позафракційної організації жінок-депутаток Покровська, а Дмитро Трішкін заявив, що не згоден з позицією народного депутата Олексія Гончаренка про те, що в Покровську все погано, і запропонував відреагувати на його відеоповідомлення. Потім міський голова прийняв звернення мешканців Динзаводу про необхідність реставрування згорілого клубу. Олександр Швайко, який передав це звернення, назвав це місце серцем селища.